В одному з подвір'їв по вулиці Сергія Синенка бродячий пес за кілька днів покусав 5 людей. Людмила Циганкова щойно з лікарні. Вона остання, кого він вкусив. Утром в начале 6-го, 10 минут 6-го я йшла на роботу, проходила вулицю возле 81-го дома. Нічого не ожидавши, на мене летіло 3 собаки. Ну, їх тут всі по іменам знають. Я 2 сумкою відбила, а 3-й, чуть побольше, мене укусив за ногу. У лікарні жінці обробили рану, забинтували і порадили спостерігати за поведінкою собаки. Бешеный он, не бешеный. Мне сказали, ну, за ним смотреть 10 дней, а потом уже подойти буду там какие-то лекарства. Якщо собака помре або зникне з поля зору, потрібно робити щеплення від сказу, каже сусідка Вікторія. Днями вона теж зверталася до лікарні через укус цієї ж собаки. Я з'їздила в скору, в больницю в 9-ю, там зафіксували, тобто обробили мені, її назначили, там направили к врачу, тобто якби все це обрабатываю. Якщо собака все нормально, то уколи делать не надо. Якщо собака потеряється, що-то з нею случиться, то да, тоді, естественно, делать уколи. До нас вийшла ще одна мешканка цього подвір'я, яка у березні теж постраждала від кликів бродячого пса. Я в житті так не боялась собак, я взагалі ніколи не боялась до цього випадку. В чому укусили, от у мене справка, мені прийшлося проходити вакцинацію. Прививка убиває імунітет, тобто на год у мене вже якби ослаблений імунітет, да, учитывая ще ситуацію в країні, да, от така неприємність. Во-вторых, це місяць я їздила на ці прививки. Кажуть, біля їхнього будинку живе ціла зграя безпритульних собак. Мешканці знають їх по кличках. Найагресивніший, який покусав вже з десяток людей – боцман. Найстрашніше те, що нападає він і на дітей. Біжить дівчинка, от відсюди піднімається вверх, за нею несуться от ці ж собаки великі. І мамочки з дітьми на руках відбивали цю дівчинку років 5-6, ну, від цих собак. Ми були на площадці на дитячій. Ребенок пошел в песок, к песочнице, собака начинает бежать на нее, получается, прокусил вскользь комбинезон. Как бы до тела не достала, да, но остались синяки. Дочка очень испугалась, по сей день она боится выходить гулять сама, без родителей. Кажуть, отруїти собаку рука не піднімається. Знайшли волонтера, який погодився забрати боцмана до себе. Втім, коли він приїхав, чотирилапого не знайшли. Приїхали волонтери, нас любителі животних, вони їх попрятали. Після того пес вкусив ще кількох людей, тож мешканці знову телефонують волонтеру. Що ви нам скажете? Ви нам говорили, що поїхати, куди його пристроїти. Просто він кинувся ще на одну дівчинку, маленьку. У нас тут 50 собак я взяв з вулиці, от подобних боцману. Понимаете, теж треба ж вам же искать, там, где там найдете. Там. Наполягають, проблему потрібно вирішувати, бо хтось із мешканців вже збирав підписи для відстрілу собаки. Втім, такий метод люди не підтримали. Приют для бездомних животних, який буде соціальний і плюс волонтери. Нині небайдужі запоріжці благають волонтерів і комунальні служби міста про допомогу, аби знайти прихисток для собаки без хатька. Можливо, якщо у боцмана з'явиться дім і господар, він стане добрішим до людей.